Молода матуся приїхала до Луцька і на вулиці із компанією взялася розпивати алкоголь. Ну, а потім ще й добалакалася до того, що приїхали поліцейські, одягнули на неї наручники і склали протокол за хуліганство. Жінка у декретній відпустці має двох маленьких діток. Алкоголь пили у громадському місці на вулиці Даньшина. Жінка тепер розказує судді про ті події. Каже, що компанія зібралася із 6 чи 7 людей. До них підійшли нацгвардійці і зробили зауваження. У матеріалах справи вказано, що молода мама лаялася і навіть погрожувала фізичною розправою. Ми випивали і підійшли до нас, ну, нацгвардійці. І мої друзі втекли від мене, їх відпустили, я їм кажу, я теж йду, якщо вони пішли. Вони мені сказали, куди ти не підеш, почали шарпати. Ну, я звичайно їх шарпнула. Все, вони мене вділи наручники і визвали поліцію. Поліція мене підвезла додому, написала там одні. Втім, жінці пощастило, суддя закрив справу, адже закінчилися терміни притягнення до адміністративної відповідальності.